Львівські дизайнери вигадали новий логотип театру «Ляльок». Розробляли малюнок 2 місяці. Виконаний він у фіолетово-жовтих кольорах і є частиною загального оновлення візуального стилю театру. Незамінним залишили тільки зображення ляльки. Дизайнери у процесі роботи намагалися витримати баланс між цільовими аудиторіями глядачів, адже у репертуарі театру «Ляльок» зараз є чимало вистав не лише для дітей, а й для дорослих.